люляй, мій синочку. Тато зробить забавочку, Зробить шабельку кленову, та й ще коні кахне довго. мама вишиє сорочку. Лулай, лулай, мій синочку. Котки два, шарі були обидва. Лулай, лулай, мій Іванку. Завтра вбереш вишиванку. Припнеш шабельку до боку, Та й поїдеш в світ широкий. а в воротях кінь спіткнеться. Син додому не вернеться. Котки два, шарі були обидва. У неділю вранці рано кінь вернувся осідланий. Вийшла з хати стара мати, стала коня напувати. Як на полі, та й заплаче. Люляй, люляй, мій козаче. Котки два, шарі були обидва. Програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Як і обіцяли, в цій студії вже з'явився Поль Манантіс. Щойно ми подивилися ваш кліп разом теж з нашою доброю подругою Анжелікою Рудницькою. І ми вітаємо Олену, перекладачку. Ви будете нам допомагати сьогодні спілкуватися. Для тих глядачів, які ще не знайомі з вашою особистою історією, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили переїхати до України і чи важко вам вчити українську мову? Pourquoi vous êtes décidé de venir en Ukraine? Est-ce que c'est difficile pour vous apprendre l'ukrainien? En fait, c'est très difficile d'apprendre l'ukrainien parce que je parle déjà 4 langues. Так, це дуже складно вивчити українську мову для мене, тому що я вже розмовляю на 4 мовах. Et je crois que j'ai plus de place dans le cerveau pour apprendre une autre langue. І мені здається, що в мене більше не залишилось місця в Mais мозку. je commence petit à petit à parler ukrainien. Але потрошку я починаю розмовляти українською. Скільки років вже мешкаєте в Україні? Combien de temps vous êtes en Ukraine? Ça fait 2 ans et demi. Це вже 2,5 роки. Чи що вам подобається? Чи легко тут, чи важко? Що саме вам подобається в нашій країні? En fait, en premier, j'adore le pays. За перше, я дуже обожнюю цю країну. J'ai voyagé déjà partout en Ukraine. Я скрізь путешествував по Україні. Et je suis fou amoureux de votre pays.
І я дуже закоханий в вашу країну. J'aime tout. En fait, il n'y a rien que j'aime pas en Ukraine. Я думаю, що я люблю все. Нема чогось такого, чого б я не любив в Україні. J'adore les Ukrainiens, les gens. Я люблю людей. Je sais pas, j'ai pas d'idée là comme ça, mais j'aime tout en Ukraine. У мене немає якихось особистих ідей, але я люблю все в Україні. І, мабуть, музику. Так, дуже. Яку саме слухаєте українську музику, яких виконавців знаєте? Ми бачили, вже ви співпрацювали з Анжелікою Рудницькою, знаємо, що ви співпрацювали з пані Ніною Матвієнко за низкою інших проєктів. Хто ще з українських артистів вам цікавий для співпраці? Alors, j'ai travaillé avec Arsène Mirzayan. Я працював з Арсеном Мірзаяном. Je sais pas, j'ai déjà travaillé avec beaucoup d'artistes en fait en Ukraine. Я взагалі вже працював з великою кількістю артистів українських. Ouais, voilà, donc Arsène avec Tonia Matvienko, enfin avec toute la famille Matvienko. Антоніна Матвієнко, вся їх сім'я. Je peux pas dire, avec Alexander Slotnik. Avec Олександр Олександр Злотник. Злотник. Qui m'a fait une chanson qui s'appelle À la guerre comme à la guerre. Це він зробив для нього пісню «Війна як війна». Et que je suis très content de chanter. І я дуже задоволений співати з ним. І ми навіть і знайшли цю пісню, ми її обов'язково сьогодні подивимося. Чи важко співати українською? Est-ce que c'est difficile chanter en ukrainien? C'était très difficile pour la chanson Nitschaka Misiachna. Це було дуже важко для пісні «Ніч яка місячна». Parce qu'en fait, c'est une chanson que j'avais entendue comme ça à Piragova. Тому що це була пісня, яку я просто почув у Пірагова. Et en fait, j'avais enregistré sur mon téléphone 20 babouchkas qui chantaient. Я просто записав це на свій телефон, там були бабусі, які співали цю пісню. Et je me suis dit, mais j'avais très envie de faire une nouvelle version. І я подумав, що мені дуже хочеться зробити нову версію цієї пісні. Et c'était très difficile parce que c'était la première fois que je chantais en ukrainien. І це було дуже важко, тому що я перший раз співав українською. Mais bon, je crois que le résultat est sympa. Але я думаю, що результат достатньо добрий. Я думаю, що наші глядачі, які зацікавилися, вони можуть знайти ваше виконання саме цієї української народної пісні. А зараз, як і обіцяла, ми подивимося виступ Поля Манантіса з піснею «Війна». Автор музики Олександр Злотник. Давайте дивитися. À la guerre, comme à la guerre, на війні, як на війні, тут стріляють, а іще ти приходиш у вісні, синьока, як весна, на світанку край вікна, напиши листа мені, на лелечому крилі. Посміхнися мені у чарівному сні, я тебе не залишу нікому. Посміхнися мені, дай долоні спої, скоро я повернуся додому. На війні короткі сни, довгі ночі, довгі дні, чорні хмари, білий дим, треба жити молодим, гасять гради по зірках, мов кордон, чумацький шлях, вчора тиша, бій тепер, а la guerre comme à la guerre. Посміхнися мені у чарівному сні, я тебе не залишу нікому. Посміхнися мені, дай долоні свої, скоро я повернуся додому. Посміхнися мені у чарівному сні, я тебе не залишу
усміхнися мені, дай долоні свої. Скоро я повернуся додому. Поль Манандіс зараз у студії програми «Важливо про», і ми продовжуємо спілкуватися. Поль Манандіс – співак, і Олена – перекладачка, яка нам в цьому допомагає сьогодні. Пісня, яка щойно пролунала, стосується війни. Пісня, яку ми перед тим слухали з Анжелікою Рудницькою, вона теж була присвячена українським воїнам. Це насправді зараз тема дуже важлива для українського суспільства. Як особисто ви до неї ставитеся? Comment vous réagissez sur la guerre en Ukraine? Parce que c'est une question de... Franchement, c'est quelque chose qui me rend absolument triste, très triste. Це те, що я дуже... Це мене дуже зачіплює, я сумую з цього приводу. Je suis vraiment touché et bouleversé par ce qui se passe. Я дуже здивований тим, що відбувається. Et je crois que le rôle des artistes, c'est de ne pas parler que des bonnes choses. І я думаю, що роль артиста – це не тільки говорити про щось гарне, C'est aussi de добре. parler, c'est aussi parler de la guerre. Це також треба говорити про війну. Et c'est pour ça que j'ai accepté de chanter cette chanson. І тому я здав згоду заспівати цю пісню. Je chante aussi une autre chanson, Вирушали хлопці. Також є інша пісня «Вирушали хлопці». C'est une chanson absolument dramatique. Це дуже драматична Et пісня. en fait, pour moi, c'est très dur de chanter cette chanson à chaque fois parce que vous pouvez pas imaginer à quel point ça me touche. І для мене завжди це дуже важко співати цю пісню. Ви не можете собі уявити, наскільки це мене не захоплює, а зачеплює мою душу. Et en fait, j'avais chanté donc cette chanson Вирушали хлопці pour le jour de la paix. І я на День миру співав цю пісню «Вирушали хлопці». Et je pensais très fort à quelqu'un que j'ai jamais rencontré, mais que j'aurais vraiment voulu rencontrer, qui s'appelle Vassil Slipak. І він дуже хотів зустріти одну людину, якого звати Василь Сліпак. Сліпак, це відомий. Et donc Це були ЗМІ. j'ai décidé de chanter cette chanson pour lui parce que je sais qu'il a eu une aventure musicale en France. І я вирішив заспівати цю пісню для нього. Parce que bon, comme lui était ukrainien et qu'il a vécu en France, Так як він був українець, який жив у Франції, et moi comme français qui vis en Ukraine, і я як француз, який живе в Україні, voilà, j'avais décidé de lui dédier cette chanson. і я присвятив йому цю пісню. В яких соціальних проєктах ви вже встигли взяти участь? Ми знаємо про проєкт з Ніною Матвієнко і низку інших. Tellement social ou musical? Elle a dit social. Je sais pas, je fais plein de choses pour l'Ukraine, mais j'aime pas en parler. Я багато чого роблю для України, але я не дуже люблю про це розказувати. Je préfère faire les choses. Про це важливо говорити, тому що з вас можуть брати приклад. C'est important de dire parce que les autres vont prendre exemple de vous. Mais je sais pas, par exemple, bon, je peux par exemple raconter une petite chose qu'on a fait avec ma femme. Я можу розказати невелику історію, яку ми зробили з моєю Bon, дружиною. quand on s'est marié, on a reçu de l'argent Коли ми одружилися, ми одержали гроші et on a tout donné pour l'ATO. і ми відправили все в АТО. Après des projets sociaux, malheureusement, moi j'ai pas le temps, mais je m'occupe beaucoup d'enfants, je vais beaucoup dans les orphelinats, je chante partout. У мене не дуже багато часу, але я все-таки займаюся соціальними проєктами. Я співаю для дітей, які живуть без батьків. Які міста України ви вже відвідали, які хотіли б відвідати? Qu'est-ce que vous avez déjà visité en Ukraine et qu'est-ce que vous aimeriez encore visiter? J'ai pratiquement tout visité. Я майже все відвідав. В тому числі на Сході. І aussi sur l'Est. Partout. Скрізь. Partout. Je sais pas, j'adore Lvov. Я не знаю, мені дуже подобається Львов. J'adore les Carpates. Я обожнюю Карпати. Так. Ми вже, бачите, вас розуміємо навіть. On vous comprend déjà. Які виступи плануєте найближчим часом, де вас можна почути, побачити, що плануєте робити? Qu'est-ce que vous pensez faire pour le prochain? Et votre concert, qu'est-ce que vous planifiez faire? Alors, le 17 et le 18 février.
17 і 18 лютого On joue Mozart, l'opéra rock au Palace du Crème. буде відбуватися концерт рок-опери «Моцарт» в Палаці Україна. Après le 6 mars, c'est mon concert solo au Caribbean Club. І потім 6 березня мій сольний концерт в Карибському клубі. Et le 7 et le 8 mars, on rejoue le spectacle Yakohayo. І 7 і 8 березня вони ще раз будуть грати спектакль «Я кохаю». En fait, c'est un mix de chansons françaises et de poésie ukrainienne. Це такий мікс пісень українських і віршів. Це авторська програма. Чи хтось буде залучений з ваших колег? C'est votre projet solo Alors, avec les collègues. c'est avec Angelica Giric, Це з Анжелікою qui est Гіріч. une actrice phénoménale. Це дуже феноменальна акторка. Et en fait, donc elle joue des personnages de Tchevchenko, de plein de gens comme ça. Вона грає персонажів Шевченко і багато таких Et персонажів. en fait, c'est une histoire d'amour entre la poésie ukrainienne et la chanson française. Це історія кохання між українською поезією і французькою піснею. C'est vraiment un très beau spectacle, il faut absolument venir. Це дуже гарний спектакль, треба обов'язково прийти. І ми сподіваємося, подивитися. що наші глядачі почули цей заклик, і ми вам бажаємо лише аншлагів і вдячних глядачів. Дуже Дякуємо, дякую. що сьогодні ви були з нами в нашій студії у програмі «Важливо» про Поль Манантіс, співак, а також Олена, перекладачка. На цьому ми завершимо наш випуск. Законодавче вдосконалення оборонної сфери, можливість присутності миротворчої місії на Донбасі та українська музика у французькому виконанні. Такі теми ми обговорили сьогодні з гостями нашої студії програми «Важливо про». Побачимося незмінно завтра о 16-й годині. Вмикайте Чорноморку, і там буде програма «Важливо про». До зустрічі!